Це відчуття знайоме майже кожному. Судома. Секунду тому ваше тіло ідеально слухалося команд мозку, і раптом один із м'язів вирішує вийти з системи. Він стискається з такою силою, що, здається, ніби кістки зараз тріснуть. Ви не можете ним поворухнути. Він не реагує на ваші спроби його розслабити. У цей момент у вашій литці чи стопі відбувається те, що фізіологи називають тетанусом. Ні, не хворобою правцем, хоча механізм там схожий, а станом тривалого, безперервного, судомного скорочення. Для ноги це неприємно, боляче, але не смертельно. А тепер давайте перенесемо цей сценарій на 20 сантиметрів вище і лівіше. У центр вашої грудної клітки, якби серцевий м'яз підкорявся тим самим правилам, що і м'язи ніг чи рук. Будь-який сильний стрес, викид адреналіну або занадто інтенсивне тренування могли б стати останніми. Серце заклинило б у судомі. Насос зупинився б у стані максимального стиснення. На мові медицини це означало б миттєву, незворотну смерть. Але ми з вами дивимося це відео, наш пульс стабільний. І серце ні разу за все життя не схопила судома. Чому? Ласкаво просимо в електрофізіологічний парадокс – головний інженерний секрет нашої еволюції. Щоб зрозуміти, як серце захищене, нам доведеться розібрати класичну механіку, яку описують у підручниках Гайтона і Гола. Давайте подивимося, як працює звичайний скелетний м'яз. Коли ви хочете підняти чашку кави, ваш мозок відправляє до біцепса електричний сигнал. Цей сигнал, потенціал дії, триває неймовірно коротко. Буквально від 1 до 2 мілісекунд. Це як ультракороткий спалах ліхтарика. М'яз отримує цей спалах, вивільняє внутрішні запаси кальцію, робить швидке скорочення і розслабляється. Весь цикл займає долі секунди. Але що буде, якщо мозок почне надсилати ці іскри не по одній, а серією? Наприклад, зі швидкістю 50 або 100 імпульсів на секунду. Виходить кулеметна черга. М'яз отримує перший сигнал, починає скорочуватися, але не встигає розслабитися, як прилітає другий сигнал. Потім третій, четвертий. В результаті індивідуальні скорочення нашаровуються одне на одне. Цей ефект називається сумацією. Крива скорочення на графіку повзе вгору і вирівнюється в суцільну лінію. М'яз виходить на максимум своїх можливостей і застигає там. Це і є гладкий тетанус, повна судома. Скелетний м'яз так влаштований спеціально, нам потрібен тетанус, щоб утримувати важкі предмети, тримати осанку чи підтягуватися на турніку. Без сумації імпульсів наші рухи були б тремтячими і слабкими. Але для серця сумація – це вирок. Серце там – це циклічний насос. Щоб проштовхнути кров, воно обов'язково має спочатку стиснутися, виштовхнути літри рідини, а потім обов'язково розслабитися, щоб вібрати нову порцію. Якщо воно не розслабиться, в нього не зайде кров, наступного удару не буде. І ось тут ми стикаємося з парадоксом. Серце керується тією ж електрикою, що й інші м'язи. Воно так само реагує на потенціали дії, але його неможливо ввести в стан тетанусу, навіть якщо ми підключимо до нього зовнішній стимулятор і почнемо бити струмом неймовірної частоти. У чому ж фокус? У фізіології є термін, який звучить складно, але пояснюється дуже просто – рефрактерність. Якщо перекласти людською мовою, це період глухоти або несприйнятливості клітини. Уявіть, що ви працюєте в офісі, і вам на телефон приходить важливе сповіщення. Ви відволікаєтесь на секунду, прочитали і повернулися до роботи. Це скелетний м'яз. Отримав імпульс, відреагував, готовий до наступного. А тепер уявіть, що ви перезавантажуєте комп'ютер. Поки на екрані крутиться логотип завантаження системи, ви можете тиснути на клавіатуру, бити по мишці, кричати на монітор.
комп'ютер вас не чує. Він перебуває в стані абсолютної рефрактерності. Він зайнятий внутрішнім процесом і повністю ізольований від зовнішніх подразників. Клітини нашого серця, кардіоміоцити, мають такий самий період перезавантаження, але його тривалість вражає. Подивіться на цю різницю. У скелетному м'язі період електричної глухоти триває всього пару мілісекунд. М'яз ще навіть не встиг скоротитися, а його електрика вже перезавантажилась і готова приймати новий наказ. Тому імпульси так легко наздоганяють один одного і створюють судому. У серці все інакше. Тривалість абсолютного рефрактерного періоду робочого кардіоміоциту становить близько 250 мілісекунд. Тобто чверть секунди. На перший погляд – дрібниця. Але для масштабу клітинного світу це ціла епоха. Цей період триває практично стільки ж, скільки потрібно серцю, щоб зробити повне механічне стиснення. Поки шлуночок серця стискається, виштовхуючи кров у аорту, його клітини перебувають у стані залізобетонної рефрактерності. Вони абсолютно глухі. Якщо в цей момент сильний стрес змусить нервову систему надіслати новий імпульс, серце його просто проігнорує. Сигнал згасне, не залишивши жодного сліду. Серце фізично не може отримати новий електричний наказ доти, доки воно не виконає попередній і не почне розслаблятися. Еволюція створила ідеальний хронометраж. Електричний захист триває рівно стільки, скільки потрібно для безпечної механічної роботи насоса. Але як природа примудрилася розтягнути електричний імпульс у серці на чверть секунди, якщо в усіх інших тканинах він пролітає за мить? Щоб відповісти на це, нам доведеться спуститися на рівень молекулярних нанотехнологій. Якщо ми подивимося на графік електричного заряду серцевої клітини, ми побачимо не гостру голку, а справжню фортечну стіну з плато на вершині. У фізіології цей графік ділять на 5 фаз. Давайте розберемо їх так, як це роблять на передових кафедрах медичних вузів. У стані спокою клітина заряджена негативно, приблизно мінус 90 мВ. Це фаза 4. Клітина чекає. Потім приходить сигнал від водія ритму. І тут починається фаза 0 або деполяризація. Це вибух. Швидкі натрієві канали відкриваються на мікросекунди. Заряд клітини моментально міняється на позитивний. Клітина збуджена. Потім натрієві ворота зачиняються і настає фаза перша. Коротка початкова реполяризація. Клітина намагається повернути свій колишній спокій, трохи випускаючи іони калію, кальцій плюс. Крива на графіку злегка падає вниз. І ось у цей момент має відбутися повне падіння заряду до нуля, як у звичайному м'язі. Але замість цього крива раптово вирівнюється і тягнеться вбік. Ми входимо у фазу 2. Знамените іонне плато. У фундаментальній праці дослідників Джона Нерабонна та Роберта Каса, опублікованій у Physiological Reviews, цей механізм описаний як філігранний баланс іонних струмів. Що ж відбувається під час фази 2? Коли заряд клітини змінився, на мембрані активуються особливі ворота – кальцеві канали L-типу, L-type calcium channels. Їх називають повільними. Вони відкриваються не так квапливо, як натрієві, але тримаються відчиненими дуже довго. Через них всередину кардіоміоциту починають заходити іони кальцію. Кальцій несе з собою позитивний заряд. Тобто він намагається зробити клітину ще більш позитивною, але в цей же самий час через інші канали з клітини продовжують виходити іони калію, які теж заряджені позитивно. Калій намагається зменшити заряд клітини, розрядити її. Виникає унікальна ситуація. Калій виносить позитивний заряд назовні, а кальцій заносить позитивний заряд всередину, плюс на вихід, плюс на вхід.
Кількість зарядів, що покидають клітину, і тих, що заходять у неї, стає абсолютно однаковою. Це молекулярне перетягування канату. Велике іонне протистояння, в якому ніхто не може перемогти. Електричний потенціал клітини замерзає на місці. Саме ця іонна нічия і малює на графіку рівну лінію плато. Поки триває цей саботаж реполяризації, клітина залишається позитивно зарядженою, а її натрієві канали заблоковані, вони інактивовані високим зарядом. Клітина фізично не здатна знову збудитися. Це і є природа нашого абсолютного рефрактерного періоду. Кальцій буквально купує час для нашого життя, штучно утримуючи електричний баланс серця в зафіксованому стані. Тільки тоді, коли повільні кальцієві канали вичерпують свій ліміт часу і зачиняються, калій нарешті бере гору. Він швидко покидає клітину, повертаючи її заряд до вихідних мінус 90 мВ. Це фаза 3 – реполяризація. Фортечна стіна обривається вниз. Клітина перезавантажилась. Тільки тепер вона готова до наступного удару. Але тут уважний глядач або студент-медик може поставити логічне запитання. Зачекайте. Якщо кальцій під час плато просто заходить всередину, щоб утримувати електричний заряд, то до чого тут саме скорочення м'яза? І ось тут ми відкриваємо ще одну фантастичну деталь фізіології серця. Кальцій, який заходить через L-канали під час фази плато, виконує подвійну роль. Він не лише тримає електричний щит, він є ключем, який запускає механічний мотор. У роботах професора Дональда Берса, опублікованих у журналі Nature, детально описано феномен під назвою CICR – Calcium Induced Calcium Release – кальцій – індуковане вивільнення кальцію. Коли мікроскопічні порції кальцію заходять через мембрану під час фази плато, вони потрапляють у вузький простір всередині клітини. Цей вхідний кальцій не здатний сам по собі викликати потужне скорочення, його занадто мало. Але він працює як детонатор. Він підходить до внутрішніх сховищ клітини, саркоплазматичного ретикулуму, де зберігаються гігантські запаси механічного кальцію. Вхідний кальцій сідає на спеціальні ріанодинові рецептори на поверхні цих цистерн. Це як натиснути на кнопку зливу бачка. Відбувається вибуховий викид. Внутрішні запаси кальцію затоплюють простір між м'язовими нитками, актином і міозином. Вони чіпляються один за одного, і клітина коротшає. М'яз стискається. Подивіться, яка геніальна логіка природи. Той самий кальцій, який заходить, щоб створити електричне плато, захист від судом, одночасно запускає викид внутрішнього кальцію для механічного стиснення. Електричний захист і механічна робота не просто відбуваються одночасно. Вони причинно-наслідково пов'язані через один і той самий іон. Як тільки фаза плато закінчується, клітині потрібно терміново прибрати весь цей кальцій, інакше м'яз не розслабиться. Спеціальні молекулярні насоси починають з шаленою швидкістю закачувати кальцій назад у ретикулум та викидати його за межі клітини. Рівень кальцію падає, м'язові нитки розчіплюються, серце розслабляється. Настає діастола. Шлуночки розширюються, і в них під тиском затікає свіжа кров, приносячи кисень та поживні речовини. І саме в цей момент, коли серце розслабилося і наповнилося кров'ю, його електричний потенціал теж повернувся до початкової фази 4. Період глухоти, рефрактерності закінчився. Клітина знову чиста, перезавантажена і готова прийняти наступний електричний імпульс від водія ритму. Цей цикл повториться у вашому тілі близько 100 тисяч разів за сьогодні. І кожен раз фаза плато триватиме рівно стільки, щоб серце встигло виштовхнути кров і гарантовано розслабитися.
Серце просто фізіологічно приречене бути насосом. Воно не вміє працювати в режимі безперервного судомного спазму. Його іонна архітектура робить тетанус неможливим. Але що буде, якщо цей ідеальний баланс іонів порушиться? У медицині існує правило: якщо ви хочете довести важливість якогось механізму, подивіться, що відбувається, коли він ламається. Давайте звернемося до клінічної кардіології. Існує небезпечний стан, який називається синдромом подовженого інтервалу QT – Long QT Syndrome. Про це часто пишуть у працях з аритмології, наприклад, у дослідженнях Альберта Гранта у журналі Circulation. Що це таке? На звичайній ЕКГ інтервал QT відображає якраз час, за який шлуночки серця збуджуються, проходять фазу плато і повністю перезавантажуються, реполяризуються. Тобто це тривалість нашого електричного циклу разом із захисним періодом. Уявіть, що у людини є вроджена генетична мутація. Наприклад, її калієві канали працюють занадто повільно, або натрієві канали не зачиняються до кінця під час фази плато. Що тоді станеться з графіком потенціалу дії? Наше рятівне плато стає занадто довгим і нестабільним. Електрична глухота затягується. Здавалося б, ну і що? Серце просто довше захищене від судом. Але ні. Коли плато розтягується понад норму, іонний баланс починає коливатися. Наприкінці фази плато можуть виникнути спонтанні, патологічні мікроструми кальцію. Клітина намагається розрядитися, але випадково збуджується знову, не дочекавшись повного розслаблення. Це називається ранньою постдеполяризацією. Вона може запустити хаотичний електричний шторм, смертельну аритмію, відому як піруетна тахікардія, торсадес де Пуанс. Серце починає битися з шаленою швидкістю до 300 ударів на хвилину. Але це не синхронні удари насоса, а хаотичне фібриляційне тріпотіння. Воно не встигає наповнюватися кров'ю, ефективність насоса падає до нуля. Людина не притомніє за секунди, і якщо не застосувати дефібрилятор, настає смерть. Тобто занадто коротке плато позбавило б серце захисту від судому. Занадто довге або нестабільне плато руйнує синхронність і веде до хаосу. Еволюція мала знайти ювелірну точність до мілісекунди, щоб утримувати нас на тонкій грані між судомним заклинюванням та хаотичним штормом. Коли ми думаємо про роботу нашого тіла, ми часто уявляємо його як набір якихось механічних деталей. Ось легені міхи, ось судини трубки, ось серце-насос. Але реальність набагато витонченіша. Ваше серце працює без зупинок 70, 80, 90 років не просто тому, що воно зроблене з міцного м'яза. Воно працює завдяки тому, що на рівні окремих атомів і білкових нановоріт діє суворий, безкомпромісний закон електрофізіології. Кожного разу, коли ваше серце робить один єдиний удар, мільярди іонів кальцію та калію укладають між собою короткий пакт про мир. Вони створюють чвертьсекундну іонну нічию. Те саме рятівне плато. Вони закривають серце щитом абсолютної глухоти, даючи йому можливість спокійно виконати свою роботу, розслабитися і врятувати вас від смертельної судоми. Цей парадокс – доказ того, що життя влаштоване набагато складніше і красивіше, ніж будь-яка інженерна система, створена людиною. І цей шедевр біофізики відбувається всередині вас просто зараз. Поки ви дивилися це відео, ваше серце зробило близько 2000 таких ідеально прорахованих циклів, без жодної помилки. Цінуйте свій внутрішній насос, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з тими, хто любить глибоку науку, і пишіть у коментарях, які ще біологічні парадокси нашого тіла ви хочете розібрати. До зустрічі в нових
випусках.